Сотню урн для сміття закупив тернопільський підприємець. Їх розмістили по усьому місту. У ніч на 8 липня ті, які стояли на дамбі тернопільського ставу, знищили невідомі вандали. Її, до речі, не так просто зламати, бо вона підсилена. Це урна вже дійсно зроблена добротно. Треба було добре попрацювати, щоб її знищити. Тут треба було добряче на неї поскакати, підняти, кинути, знищити. Сміття порозкидали, все. Ну, одним словом, такий свідомий, такий ненависть до благоустрою. Вартість кожної урни для сміття – понад 300 гривень. Усього невідомі знищили 7 таких бетонних захищених урн, які в кілька разів міцніші за звичайні. Це спеціальні бетонні урни, спеціальна там була фарба підібрана жовта, ми взагалі хочемо зробити тільки жовті урни. Ну, розумієте, є таке поняття, я вже казав, візуальне забруднення. Тобто, якщо ви йдете все кругом сіре, неприємне, так далі, воно впливає на людину, і це в загальному такий, знаєте, дискомфорт. Тому все має бути кольорове, красиве, яскраве, і тому навіть урни повинні мати колір. Це вже тернополяни бачили, хто це робив, звертайтеся до нас, тому що не може бути таке прийти безнаказано. Розбиті урни вже забрали, їх замінять на інші.